правопорядок. Вони є головним судовим органом Організації Об'єднаних Націй. І ми просили Міжнародний суд ООН видати наказ про застосування тимчасових заходів, provisional measures, яким зобов'язати Російську Федерацію зупинити свої військові дії на території України, не вчиняти будь-яких дій, які шкодитимуть ситуації на території України, утриматися від порушень Конвенції про геноцид 1948 року та інших питань, пов'язаних з захистом прав людини, а також подавати відповідні звіти до Міжнародного суду ООН щодо виконання наказу майбутнього про застосування тимчасових заходів. Антон мене звати, я ж двічі сказав. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, Росія, як ми бачимо, відмовилася брати участь у цих засіданнях, і вона офіційно про це оголосила. Відповідно, у нас є припущення, що так само вона відмовиться і виконувати рішення суду. Які є важелі змусити її це робити саме у Міжнародного суду ООН, і відповідно, якщо вона все одно відмовлятиметься, як можна взагалі притягнути її? Я вам хочу нагадати одну історію. Мене звати Оксана Золотарьова. Я вам хочу нагадати одну історію з такими ж самою риторикою, коли Російська Федерація відмовилась брати участь в засіданні ІТЛАС щодо наших моряків. Не пройшло і зовсім мало часу, і вона їх відпустила. Що означає це для слухань завтра? Чи відбудуться, як далі будуть відбуватися? Скоріш за все, слухань завтра не буде, оскільки завтра мали би слухатися позиція відповідача Російської Федерації. А Російська Федерація, як ваша колега абсолютно вірно зазначила, офіційно повідомила суд, що вона не братиме участь у слуханнях саме щодо застосування тимчасових заходів. Але це ніяк не впливає на подальші дії суду. Конвенція про геноцид – це конвенція, де є обов'язкова юрисдикція Міжнародного суду ООН. І це саме слухання щодо не справи по суті, так, а саме щодо застосування тимчасових заходів. Тому суд вже може переходити до обговорення, обдумування, яким чином він буде видавати наказ про тимчасові заходи. І те, що Російська Федерація не з'явилася, не надасть пояснення чи ще інше, ніяк не впливає на те, що суд може абсолютно повноцінно діяти в цій ситуації. Well, for us, the main thing is that International Court of Justice today held these hearings, and we had judges both in the courtroom and online. So legally, there is no problem that the Russian Federation didn't show off, and we, I may say, expected such a conduct of the Russian Federation. But it doesn't affect any legal, grounds, and it doesn't have any legal effects under the statute of International Court of Justice, under the rules of procedure. So the court now will be deliberated as to the order on the provisional measures, no matter what the position of the Russian Federation is. So what about the measures? They need to listen, and they must listen to the court under the international law. But you demand certain measures today. We hear it several times. I mean, the whole conversation today is hearing talk about urgent measures. From your expectation, what you expect today from the court, previous hearing or previous judge, previous cases, we knew about the urgent measures take time. And we know Ukrainians, they're running out of time. What's your expectation about that? We officially asked the court during the pleadings and in our official positions, and this is officially stated in our requests and application, that we ask the court to impose the order on provisional measures as soon as possible, urgently, because this is needed for our country, for our people. So we do have precedents, we do have case law in which the court was rather fast and effective in imposition of provisional measures. So we hope and we ask the court to do that urgently, because this is a matter of life and death for our Ukrainian citizens. As you see, we in Ukraine, we do have a strategy, we call it a lawfare. While the Russian Federation commits warfare, yes, commits aggression against Ukraine on the battleground, we, for many years, for 8 years, since 2014, we chose this path of using the international courts in order to have the portfolio, of decisions, which I'm sure the Russian Federation will
perform, will execute. We chose this path because we saw that really the alleged violations of genocide convention, claims that some genocide, non-existent genocide exists in Ukraine, in particular in Donbass. It was really like the position of the Russian Federation leadership in order to start the invasion of Ukraine since 24th of February. And it was also the political statement of the Russian Federation in order to make the so-called recognition of some entities on the territory of Ukraine in Donetsk and Lugansk Oblast. So it's quite a normal legal way for us to show that really the position of Russian Federation is null and void, is absurd, and there is no genocide now committed by Ukrainian officials in the territory, both of Donbass and in general the whole territory of Ukraine. Скажіть, будь ласка, якщо все одно ви проводили... It's important because this is the principal judicial body of the United Nations. International Court of Justice is a court whose jurisprudence is of primarily importance for the world in whole and for many international organizations, international courts and tribunals. So that is why we are here with our team, and we did our best in order to prove and to show the court that the Russian allegations are absurd, false, null and void. Скажіть, будь ласка, ви приводили як приклад кейси з моряками. Якщо вийде так, що в даному випадку це рішення суду не стане, скажімо так, прецедентом, приводом для Росії, його якимось чином виконати чи там дати, що вона виконує, які є взагалі механізми натиснути на неї, і яке це значення рішення тоді матиме взагалі в загальній площині? Це рішення матиме ключове значення для продовження консолідації підтримки наших партнерів і інших міжнародних організацій. Тому що всі держави світу, крім за невеликим виключенням, розуміють, що рішення Міжнародного суду ООН і рішення правосуддя треба виконувати. Для нас це може стати додатковим аргументом. Коли ви очікуєте, що суд оголосить про ці заходи? Ми просимо, щоб це відбулось найближчими днями. Ми просимо негайно, urgently. Urgently. Все, пішли. Okay. Thank you so much. Може, ви тоді скажете, які ви бачите перспективи стосовно розслідування Міжнародного кримінального суду? Слідство зараз... Все правильно, ми вважаємо абсолютно, що це ще один трек, і тут в цьому суді, Міжнародному суді ООН, ми говоримо про відповідальність держави, тут розглядаються міждержавні спори. Міжнародний кримінальний суд, який теж базується тут у Газі, і ми знаємо, що багато хто досі плутає ці юридичні механізми в Україні, судові інстанції. Це є необхідний теж елемент, він розглядає питання індивідуальної кримінальної відповідальності за найтяжчі міжнародні злочини. А ми впевнені, ми бачимо, що Російська Федерація, її політичне керівництво, її військовий персонал вчиняють на території України, зокрема, злочини проти людяності та воєнні злочини. Тому Міжнародний кримінальний суд абсолютно як той механізм, який доповнює національні суди в контексті міжнародних злочинів, ми вітаємо їх рішення. Ми не будемо забрати в наших колег їхні досягнення, і тому ці питання, будь ласка, ставте до Генеральної прокуратури України. Дякуємо. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Папочки наші заберуть? Так. Would you take our folders? Thank you. Yeah, we can. Okay, thank you very much. Thank you.